2020-й був вкрай важким для багатьох. Він ознаменував чимало ударів і негараздів. Навіть останній день минулого року не пройшов без горя. Вранці 31 грудня жителька села Поляна колишнього Свалявського району втратила сина. 27-річного Петра Ключковича, IT-спеціаліста, в якого було все життя попереду, по-звірськи вбив колишній співмешканець його нещодавньої знайомої. 31 числа у 9:25 ранком він був у... якби, так би мовити, своєї дівчини, з якою він позустрічався всього-навсього 3 дні. От, і ранком вони виходили від неї з дому, і там їх чекав цей її колишній співмешканець. Ну і почалася якась там, уже не знаю, що між ними там вже почалося. Факт то, що так, за її словами, він хотів ударити її. Петро захистив і за те, що захистив її, отримав ножом. З ножовим пораненням чоловік тікав до автомобіля, аби сховатися. Проте врятуватися не вдалося. Зловмисник наздогнав хлопця і завдав чергового, вже смертельного удару. Петро Ключкович помер при транспортуванні до медзакладу у кареті швидкої допомоги. За фактом умисного вбивства, скоєного у селі Неліпино 31 грудня 2020 року, у поліції розпочато кримінальне провадження. Наразі встановлено, що на ґрунті ревнощів 34-річний співмешканець жінки спричинив смертельні тілесні ушкодження її нещодавному знайомому. Сам інцидент трапився біля будинку у селі Неліпино, де жінка проживала зі своїм співмешканцем, тобто підозрюваним у вбивстві. Цікаво те, що покійний Петро із підозрюваним у вбивстві був знайомий. За словами матері, ввечері напередодні фатального інциденту вони разом із дівчиною відпочивали у кав'ярні чи ресторані. Вона із тим там випивали, мій пив чай, бо мій за кермом, а ті там випивали, і то вечором було, а значить мій переночував у неї. А тоді, а цей, виходить так, що якби допивав, то, що вечором почав, допивав до ранку. Хто знає, що він там ще робив, чи курив, чи нюхав, чи ще щось, і чому в нього заклинило в голові. І він зробив таке, що, ну, то, що зробив. Ну, значить, щось було. Ну, факт то, що він готувався, і він прийшов до її будинку вже з ножом. Опісля скоєння злочину підозрюваний намагався вкоротити віку із собі. Після вчиненого чоловік зачинився в будинку, намагався покінчити життя самогубством. Однак поліцейські вчасно приїхали на виклик, надали йому необхідну долікарську допомогу, після чого викликали медиків. До слова, подейкують, що винуватець трагедії міг вживати наркотичні речовини. Щодо дівчини – об'єкта ревнощів. Поза камерою вона розповіла, що колишній хлопець вдавався до насильства, бив її, погрожував. Про це вона поплакалась Петрові, який хотів підтримати і захистити. Однак опинився не в тому місці, не в той час. Мати ж покійного каже, сподівається, що дівчина отримала хороший урок і спробує змінити своє життя й оточення на краще. А от до роботи слідчих має чимало запитань. Я... подзвонила, значить, цьому ж слідчому зразу ж і кажу, от такі-то справи, я мама, значить, щоб до мене не доходили слухи, маєте мій номер телефона, от запишіть собі тепер, з якого я дзвонила, то повідомляйте мене. Ну, все там хорошо, щось він там собі помимрив, коротше, і той. Все хорошо, буде дзвонити. Ну, ніяких рухів по нинішній день. Мені ніхто не казав, що... йому обрали запобіжний захід. Я тоді знаюся від людей із вулиці. От. Тоді який запобіжний захід, наскільки, на який термін, тоді, значить, на коли буде суд. Жінка додає, дитину вже не повернути. Тепер головне, щоби вбивця сина відповів за скоєне. Тож ні за які гроші не допустить несправедливості в цій справі. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, чоловіку вже повідомлено про підозру та за клопотанням слідчого обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вчинене затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.